освіти, яка має бути освіта. І це йде в ракурсі майбутнього, в ракурсі 21 століття. Ніби Червона Рута зберігає тяглість традицій, українську, нашу ідентичність. Разом з тим вона ставить на порядок денний, яка та ідентичність буде в 21 столітті. Куди ми будемо сідати? Ці дискусії будуть відкритими, тобто кожен може прийти послухати, чи потрібно якось реєструватися? Ні, це не будуть відкриті. Тобто воно йде в форматі обговорення. Тобто забираємо офіціоз, стільці, хто запрошений там модератор, в класичному варіанті, стільці, люди прийшли, цікаві кілька тем. Тобто, крім фестивального, такого розважального, коли відшукуються таланти, інші таланти будуть там обговорювати ці питання. Тобто дискусія має бути, суспільство має обговорювати всі питання.